програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Вітаємо в нашій студії гостю. Це Наталка Мирна, співачка і композиторка. І щойно вашу роботу ми переглянули. Вона називається «Паралелограми». І саме цей відеокліп ви презентували нещодавно, в грудні, тобто це свіжа робота. Розкажіть, будь ласка, нам про неї більше, адже я знаю, що ви брали участь у фестивалі з цим кліпом. Так, так. Доброго дня всім. Дуже рада тут перебувати у вас. Я сьогодні тут вперше. Дякуємо вам, що прийшли. Дякую за запрошення. Цей кліп – це є якраз фестивальна робота. Фестиваль називається «Кінодрайв». І суть фестивалю, що молоді кліпмейкери, ну, які принаймні так себе вважають, хочуть зробити кліп. І от артисти, такі ризиковані, як я, погоджуються теж на такі експерименти над собою. Так, і дають свою пісню для того, щоб от зробити над нею такий відеоексперимент. Ви ж, напевно, співпрацювали і раніше з різними кліпмейкерами. Наскільки відрізнялася ця співпраця з молодими талановитими режисерами? Ну, дана співпраця відрізнялася тим, що було обмежений був час, також і студійний час. І тому, звісно, це було все так дуже швидко треба було зробити і створити. А ще враховуючи, що пісня моя теж була нова, і навіть ми її ще дописували і переробляли навіть після того, як вже зняти було відео. Вже підлаштовували під відзнятий відеоматеріал. Так, так. Тому таке... Аби отримати фінальну версію. Про що вам взагалі зараз цікаво співати? Наша країна перебуває зараз в такому непростому періоді свого розвитку. І, власне, це впливає певним чином на творчість багатьох артистів. Багато артистів і в нашій студії про це теж розповідають. Які теми для вас наразі є важливими? Дуже дійсно так важко. Вже ніби як з одного боку і звикли, а з іншого боку розуміємо, що далі все продовжується. Звикнути неможливо. Так, так. Звикнути не... Ну, дійсно, особливо ті, хто мають безпосередньо, приймають участь в тих діях на Сході. То, ну, але, тим не менше, артисти, ну, я не знаю, покликання артиста, напевно, все ж таки підняти настрій. Так, дух, і це теж важливо дух, робити. Так, так, так. І тому, звісно, не можна закривати очі на те, що відбувається, але все ж таки додати доброго настрою, вселити якусь надію. Я думаю, що це якраз завдання артиста, тим більше вплив музики на людину дуже великий. І мені здається, що по-справжньому, як нам пісня «Строїть і жить» допомагає. Тому тут музика повинна дійсно піднімати, додавати сил і дивитися з надією. І додавати духу. Зараз маємо дзвіночок. Будь ласка, ставте своє запитання нашій гості. Пані, добрий день. Добре. Дякую, що ви мене чуєте. Я викладач Київської академії гуманітарної. Я викладаю хореографію, викладаю режисуру. Питання до вас. Я дуже люблю класиків, особливо Булгакова, «Дорожче серце». То такі, як Шмонзери і такі Шарікові, як ви, заполонили наше пространство. І, знаєте, ви покажете Чехов, «Плата номер 6». Ви до іскусства, як пісня «Строїть і жить» допомагає, нічого не маєте. Наше пространство заполонило такі, як ви, бездарності. Дякуємо, ми вас почули. Ну, це думка. Дякую, у нас вільна так, країна, ну, звісно, і ми, звісно, приймаємо всі дзвінки. Ну, це кому як до смаку, і, власне, ви маєте право на свою думку, звісно. Так. Ну, я просто рекомендую тоді, може, інші пісні подивитись, якщо маєте таке бажання, якщо вам саме ця не сподобалась, така експериментальна Нещодавно робота. Ви написали пісню, аби брати участь у національному відборі до Євробачення. Розкажіть, будь ласка, нам про неї, адже вона теж має певну соціальну вагомість, соціальну тематику. Ну так, пісня взагалі в тексті, ну, якби по-різному можна його трактувати, але ми вирішили, автор тексту і Норман Шелест, і автор музики, також він вирішили присвятити цю пісню, ну, якби так виявити підтримку жінкам, які страждають від насилля в сім'ї. От, тому що це насправді при всій видимі такі наші цивілізації і ніби там всякі рухи за права жінок і рівноправ'я, це
насправді залишається все рівно такою проблемою дуже частою. І, а чому ви звернули увагу саме на цю проблему? Можливо, якісь події цьому передували, чи, можливо, якісь ситуації траплялися з вами або з вашими рідними, або з друзями? Угу. Чому ви сфокусувалися саме на цій проблемі? Ну, насправді, дійсно, є таких, я знаю багато таких моментів, тому, справді, і дуже часто це зустрічається серед моїх знайомих, і, ну, мені здається, це, звісно, така глобальна якась проблема у вихованні, напевно. І, ну, наразі я б не стала себе такою якоюсь борцем за справедливість, хоча у мене таке загострене почуття справедливості, хочу зізнатись. От, але в даному випадку просто хотілося підтримати цих жінок і так емоційно. Наразі, щоб вони відчули, що їх знають про них і відчувають, і так співчувають їм і розуміють їхні такі становища, часом безвихідне просто. А якою, на ваш погляд, має бути пісня, яка лунатиме від України на цьогорічному Євробаченні? Що в ній має бути? З точки зору сенсу, з точки зору візуального, з точки зору музики? Ну, важко сказати. Так, ну, мені здається, музично, звісно, це мусить бути щось дуже цікаве. Ну, мені б хотілося б, наприклад, почути такі дещо, щось побільше нового, тому що якось так в гонитві за форматом Євробачення, ну, на жаль, часто пісні дуже схожі одна на одну і бояться так експериментувати артисти. Мені б хотілося почути щось більш таке альтернативне, наприклад, цього року. А взагалі наразі рівень української музики, рівень якості української музики, нові імена. Чи помічаєте ви те, що дійсно їх стає більше, жанрів більше, виконавців більше, і що рівень українського шоу-бізнесу, він стає більш конкурентним? Ну, так, це дійсно треба це помічати. От, але мені здається, що все ж таки розвивається такі дещо однобоко. Ну, тобто йде поп-музика, і там певні формати, певний вигляд мусить бути там в кліпі і таке інше. От, а мені б хотілося б, щоб все-таки була дуже більш різнопланова така музична наша сфера в Україні, і щоб, ну, нехай, наприклад, не там певний є жанр, який по-любому буде більш популярний за інший, але ті інші, нехай вони існують, і щоб в них теж була своя публіка. Ну, мені здається, тут треба починати з виховання у школах, тому що от уроки музики, як правило, перетворюються в якісь такі, ну, багато учнів просто ледве їх терплять. Можливо, то ще я знаю такі є думки не тільки у мене. Мені здається, що уроки музики мають бути більш схожі на музлітературу, ніж на, ну, саме виконавство. Виконання певних пісень. Так, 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 певних пісень, які там вже всім давно набридли, там Женчичок, Бренчичок, що я не знаю, хоча я нічого не маю проти цієї чудової пісні народної. Але це було завжди. Так, це було ще тоді, якби, коли я, наприклад, навчалася, так, так. І маю сумніви, що щось змінилося. Так, а якби просто розширяли кругозір, наприклад, щоб обов'язково було прослуховування там творів класичних і сучасна класика, і народних, цікавих. Ну, тобто так, якби, щоб це, мені здається, що більш потрібно було б це як музлітература, от, ніж такі от. А в яких жанрах ви любите працювати саме ви? І в яких вже працювали раніше, адже ви в українському шоу-бізнесі були відомі під різними іменами, до речі, але вже пробували, експериментували багато, які вам є найближчими жанри? Ну, мені взагалі, я люблю дуже поєднувати різні жанри. І оскільки я закінчила консерваторію, то володію класичним вокалом, теж манерою такою. І, ну, і сама я викладаю вокал, і буває теж в мене різні учні. Ну, але я дуже люблю поєднувати класику з сучасними якимись ритмами. Особливо мені дуже подобаються прогресивні ритми, сучасні, такі альтернативні, якісь діджейські знахідки.
От, і особливо, коли є в поєднанні з класикою, воно додає якоїсь глибини. То в мене є такі експерименти, є також такі. Ну, я сподіваюся, що я все-таки втілю. У мене є такий напрямок, ще як такі, так, дещо психоделічна така музика, і хотілося б її втілити, то я там використовую оперний вокал. От. Поєднання різних жанрів. А наскільки ці проекти можуть бути комерційно привабливими? Чи все ж таки закони ринку, вони є і від них нікуди не подінешся? Популярна музика, рок-музика – це найбільше, найкраще монетизовані на сьогоднішній день жанри. Чи все ж таки є шанс на успіх у інших жанрів? Ой, я не знаю. Тому що, ну, власне, якби вони були, звісно, оце, що я говорю, було комерційне, то давно би воно вже втілилось у мене. От. Але оскільки дійсно це такі, знаєте, як, ну, щось нове завжди треба пробивати, знаєте, якщо ну, є артист, працює в якомусь відомому напрямку, то ну, головне людям нав'язати якби просто нове ім'я. А тут уявіть собі нове ім'я, плюс новий жанр, новий якийсь стиль, все там, то, яка мусить який бути. Має ще зібрати свою аудиторію. Так, так. Чи маєте на найближчий час якісь плани щодо виступів, де вас можна почути і побачити? Наразі ми займаємося цією піснею новою, незалежно, як вона там буде з Євробачення, так чи ні. Ми зараз маємо деякі плани щодо неї, щоб це трошки поєднати, можливо, з соціальними якимись проєктами. От, і думаю, що ну, навколо неї це будемо робити якусь презентацію. І будемо обов'язково про це говорити в наших наступних ефірах. Так. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, до нашої програми «Важливо про це». Була Наталка Мирна, співачка і композиторка, і викладачка вокалу. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Наскільки ефективно працювали депутати в минулому році, як ставляться громадяни до реформ і нова українська музика? Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі!